Привіт всім, з вами Жовток, і це друга частина відео про те, як доглядати за вашими ножами. Це продовження того відео, воно також вже є на каналі, можете зразу глянути. Там навіть і не тільки для лазерманів буде актуально. А в цьому відео я розповім саме про те, чим та як розкручувати ваш лазерман, як його закручувати і як це максимально просто та легко зробити. І почнемо з класичного, напевно, найпростішого варіанту, якщо у вас такі гвинти під зірочки. Ну, для цього знадобиться нам вороток і біти. Про саму методику. Обов'язково спочатку треба розігріти втулки. Можна це зробити звичайним побутовим феном для волосся. Просто грійте десь хвилину. Воно має стати таким гарячим. Це для того, там у середині втулці знаходиться фіксатор різьби намащений, щоб він трошки розм'як. І потім береться підходяща біта. Наприклад, у скелетулі це торкси, ну тобто зірка 8-го розміру. У вейва, або в принципі в інших, ну тих же чаржах, вейвах, сигналах і та й, напевно, в великих мультитулах використовується така торкс-десятка з отвором, ну тобто з секреткою. Я дуже рекомендую брати якісні біти. Наприклад, я ось використовую біти топ-тул. Ось такі. Вони дуже якісні. Це для чого? Тому що якщо ви візьмете якусь неякісну біту і почнете крутити, і воно провернеться, то ви можете провернути самі зубці. І в біті, і в самому гвинці вже раз я так міняв цей гвинт, тому що намагалися відкрутити. Тож, як це береться? Ну, зараз я прогрію його і до вас повернусь. Тож, я його прогрів, і зразу ми беремо, будемо викручувати. У скелетула втулка знаходиться з сторони леза, але, в принципі, немає великої різниці, з якої сторони крутити. Воно що так у вас розкрутиться. Ну, і воно на початку трохи туго піде. До речі, ось використовую цю точилку в якості викрутки. Ну і так крутимо. О, все, значить пішло. Все, розкрутив. В принципі, ми можемо його розібрати, почистити все, що нам треба обслугувати, там замінити, може, якісь шайбочки. І як назад його зробити, щоб воно не відкручувалось. Для цього нам знадобиться синій фіксатор різьби. Обов'язково синій, червоний не беріть, бо ви потім просто не розкрутите його. Ми обчищаємо старий цей фіксатор. У мене він тут є, тому що я вже це робив зі своїм скелетулом. Так. Тож, відчистив я від фіксатора різьби старого. Ну, в принципі, не обов'язково прям до ідеалу вичищати, воно і так буде нормально працювати. Просто прибрати основну частину. І беремо фіксатор і, не жаліючи, намащуємо. Воно, якщо щось зайве, так воно вилізе просто за межі гвинта. Краще трошки більше, ніж не додати. Ну і наживляємо наш гвинтик. В принципі, поки вкручується, можна докрутити рукою. Так. Все. Ну і тепер треба так само закрутити. Ви не бійтесь, цей фіксатор різьби, він застигає немиттєво. На це піде в нього кілька годин, тому у нас є час, щоб відрегулювати. Так, ну закручуємо і перевіряємо, як у нас відкривається. Ну, відкривається щось дуже легко. Або якщо у вас туго, так просто потроху відкручуєте. Ну, в моєму випадку треба трошки додати. Так, ні, вже туго. Треба трохи відпустити. О, все, ідеально. Треба досягнути такого відкривання, щоб у вас не було люфту, але при тому воно легко відкривалось. Ну, ось у мене, в принципі, це все дуже
ідеально вийшло. Це насправді легко зробити, ви просто потрошку підрегульовуєте. І все. Бажано залишити на кілька годин або на ніч. Цей герметик він застигне і воно вже не буде саме розкручуватись. Ну, рівно те саме можна використовувати і на чаржах, вейвах і на всьому іншому. Так, ну йдемо далі. Як відкрутити ось такі гвинти? Це вже складніше, саме гвинти з накатками. Ну, вони зустрічаються на чаржах, на різних старих тулах, на ребарах. Але, в принципі, також нічого складного немає. Що нам знадобиться? Маленькі плоскогубці саме з такими маленькими зубцями. Ну, я ось дніпроємовські беру. В принципі, я перші рази так і відкручував. Ну, звісно, можна взяти отакі спеціальні ключі. Але вони доволі, ну тут вони прорізані канавки, ідеально все одягається, але вони доволі дорогі, їх треба два, тож за пару там 1500, ну не знаю кому це треба заплатити 1500, щоб розкрутити, ну таке собі. Тому купуєте ось такі плоскогубці, бажано їх двоє мати, щоб було простіше, можна затиснути в тиски мультитул, просто приклавши там якісь дерев'яшки або поролончика трошки, просто щоб воно притрималось. І що робиться? Тут насправді така маленька накатка, що вона ідеально співпадає з лезерманівською. От, наприклад, давайте на цьому тулі, насправді вона однакова. Ось, воно там ідеально співпадає і можна вон крутити, воно видно, як я кручу. Все, ви ніяк не зіпсуєте. Ну, просто таким самим чином з одної сторони тримаєте одними, з іншої другими, тобто двома плоскогубчиками можна відкрутити. Є ще плоскогубчики з заокругленим таким кінцем, і то взагалі ідеально, але вони доволі дорогі. Тому найпростіший і найдешевший варіант – такі два плоскогубчики взяти. Якщо іще зекономити є така потреба або бажання, можна взяти звичайні, в принципі, великі, просто їх обмотати ізолентою. Звичайною ізолентою, у мене синьої немає, у мене є жовта. Просто заклеюємо ізолентою. Ось таким чином, ну так, тугенько. Я зараз покажу. Ось. І тут бувають гвинти, що вони досить мало місця, щоб їх вхопити. Тож бажано ще зрізати одну частину ізоленти, ну, з одної сторони, щоб воно якби не заважало нам притискати. Ось так. Це воно у нас в один рівень із плоскогубцями. Ну, на одну і іншу сторону так робити. І вже таким чином можна буде затиснути. Вона якби пом'якшить ці всі кути. І також ви не пошкодите сам гвинт. Ну, також варто його перед цим прогріти. Ну, і так вже відкручуємо. Тож, такої проблеми немає з цим. Насправді, от хто боїться брати саме з гвинтами з накатками, не бійтесь, це все дуже бюджетно, можна розкрутити без ключів навіть. Трохи дозапишу, бо зовсім про це забув згадати. Є певний нюанс саме з розбором чаржів, вейвів та сурджів. Ну, з верхніми гвинтами насправді все рівно те саме, що і на скелетулі. Там знаходиться звичайний гвинт, і, ну, тобто гвинт і втулка. І взагалі бажано крутити зі сторони пили та напилку, тому що гвинт знаходиться ось так, ну тобто втулка зі сторони клинків і гвинт зі сторони інструментів. Тож бажано крутити саме з тих сторін, де інструменти, з тієї. Але, ну, чесно, воно і так провернеться, це втулка, я маю на увазі втулка провернеться без проблем, тому над цим не будемо зупинятись. А от саме з нижніми гвинтами тут є певний нюанс. І з цим треба бути уважним. Там стоїть ось така втулка з проточками. Ось такі вона має проточки. Це для того, щоб ось в рамі також є такі, ну, як теж як проточки, і вона сюди вставляється і не може прокрутитися.
Ну, якийсь певний люфт є, але прокрутитися вона не може. Це для того, щоб при частому відкриванні внутрішніх інструментів не відкручувався сам гвинт. Класно, що це реалізовано. Ну і там ще шайби також з цими проточками, тому це ще для того, щоб самі інструменти не крутилися. Ну, то нюанси. До речі, це класно, що реалізована така штука в Лазермані. Питайтесь, цього немає. Тож, щоб не привернути втулку, треба б знати, де вона знаходиться. А знаходиться насправді все просто. В половинці, де бітотримач, втулка знаходиться зі сторони бітотримача, тобто треба крутити зі сторони відкривашки. Ми гвинт знаходиться, відкручуємо. А в половинці, де ножиці, втулка знаходиться саме зі сторони ножиць, тобто ми відкручуємо зі сторони шліцевої викрутки. Ну, насуржує те саме, зі сторони відкривашки треба відкручувати, а тут зі зворотньої. Тобто тут звідси ми відкручуємо, а тут звідси. Ну, тому, в принципі, ось так. Хоча, насправді, якщо ви почнете відкручувати і воно не буде крутитись, ви відчуєте це зусилення, воно, якщо так, де має піти гвинт і відкрутиться. Ну, тому будьте з цим обережні та уважні. Тож, на цьому, напевно, закінчимо відео. Сподіваюсь, воно було цікавим, інформативним, саме головне, корисним. І про точилки, як обслуговувати, все, що знав, все розповів. Саме так я цим і займаюся. Всім дякую за увагу, всім пока, до зустрічі в нових відео.